Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. В Очакові очікують на приїзд президента України Володимира Зеленського. В день в акваторію військового порту зайшли захоплені російською стороною кораблі. 5 днів на Тернівському полігоні. Миколаївські десантники тренуються і проводять бойові стрільби у складі відділень. Лідери учнівського самоврядування стажувались у міськраді. Біля прохідної військового порту Очаків журналісти та місцеві жителі очікують на приїзд президента України Володимира Зеленського. Моя колега Валентина Гурова на прямому зв'язку. Так, Вікторія, вітаю вас. Ми дійсно все ще знаходимося біля прохідної військового порту Очаків. Щойно керівниця інформаційного відділу Миколаївської обласної адміністрації Олена Іваненко повідомила, що приїзд президента відкладається ще на 1,5 години, тож ми залишаємось в очікуванні. Тут, окрім журналістів, знаходяться місцеві жителі, які прийшли також зустріти президента України. Є люди, які приїхали з певними вимогами до пана президента. Крім того, є волонтери та військовослужбовці, які також приїхали із вимогами до президента. Вікторія? Валентино, скажи, чи всі кораблі зайшли до порту? Так, раніше ми бачили, як о 15:30 до акваторії військово-морського порту Очаків зайшов катер, військовий катер «Нікополь». Потім о 16:40 до порту зайшов, його забуксували буксир Яни Капу. Наразі годину тому повідомили про те, що вже забуксували також військовий катер «Бердянськ». Ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в Очакові. За оновленою інформацією слідкуйте на нашій сторінці у Фейсбуці. Миколаївські десантники 5-й день відпрацьовують навички на Тернівському полігоні. Військовослужбовці підрозділів частини тренуються і проводять бойові стрільби у складі відділень. Сьогодні запросили журналістів ЮА Миколаїв. Юрій Маслов потрапив до Збройних сил України 3 місяці тому. Служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, що базується в Миколаєві. Це його перші навчання. Каже, головне – не панікувати. Велика для мене подія сьогодні, трошки тяжко, але я думаю, привикну, буду виконувати. Ну, все буде добре. Сьогодні проходили отак з бойовими машинами, всякими димовими шашками, зі стрільбами. Головне не панікувати. Якщо людина знає, що вона робить, вона ніколи не панікує. Ну, були там проблеми трошки з рацією, але доволі непогано. Як планували, так і ми зробили. Військові навчаються за легендою. Виїжджає підрозділ, на шляху якого перша перепона – спроба цивільних заблокувати виїзд. Командир взводу вирішує цю ситуацію. Колона рухається далі. Проїхавши кілька метрів, саперерозвідники встановлюють, чи є безпечний шлях для проходження колони. З'являється задимлення. Військовослужбовці в бойових машинах мали або пішки долати цю заражену ділянку, або на максимальній швидкості її проїхати. Далі тактична пауза. Військовослужбовці отримують зброю на пункті боєпостачання, споряджують свої магазини, екіпажі бойових машин, набивають стрічки патронами, готуються до виконання вогневих завдань. На вогневій точці відпрацьовували ведення стрільби в складі взводу з 2 машин БТР-80, а також спішування піхоти і ведення вогню по противнику. В ході виконання завдань противник був знищений. Спочатку дня у нас відбувалися тактичні заняття, це відпрацювання елементів рейдових дій, переміщення визначеним маршрутом і відпрацювання від них. Фіналом сьогоднішнього дня це буде виконання безпосередньо вогневих вправ взводом на вогневому рубежі. Тобто будуть десантники вести вогонь зі всієї встановленої зброї, згідно задуму навчань, вражати мішені на визначених дальностях, відстанях. Тобто ми будемо виконувати ті завдання, які
реально стоять перед десантниками. Під час завдань десантники відпрацювали стрільби зі стрілецької зброї, гранатометів, озброєння бойових машин БТР-80. Навчальний процес в частині триває. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні останній робочий день у заступника голови облдержадміністрації з питань фінансів та економічного розвитку децентралізації Олександра Кушніра. Кореспондентам Суспільного посадовець підтвердив, що написав заяву на звільнення. Заява мною на звільнення була написана, що відповідно до законодавства, в день призначення нового очільника області. Ну, але для того, щоб справи були нормально передані, поспілкувавшись з головою, він сказав, що у нього є розуміння, є люди, з якими він буде працювати, його команда, але щоб був нормальний процес, не переривався. Ми домовилися, що відпрацює до часу, тому що це не день, допоки проходять спецперевірку, координати, є інша процедура, тому процедура завершена. І сьогодні мій останній робочий день, 3 роки відпрацював. Показники по бюджету задоволені своєю роботою, бюджет виконувався весь період, не було, щоб в нас виникали кризи, показники економічні також. Нагадаємо, Олександр Кушнір почав працювати заступником голови обласної державної адміністрації 2 грудня 2016 року, очолював напрямки з питань фінансів, економічного розвитку та децентралізації, а також балотувався у народні депутати під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України, що відбулися 21 липня 2019 року на 132-му окрузі самовисуванець. Програв Максиму Дирдіну від партії «Слуга народу». Лідери учнівського самоврядування на один день стали посадовцями та пройшли стажування в структурних підрозділах міської ради. Що з цього вийшло та з якими ідеями прийшли школярі – далі з сюжету. Десятикласнику Олексію Шпакову дісталась роль міського голови. Після уроків хлопець сідає в крісло мера та вивчає папери. Говорить, треба розвивати порти, що привабить іноземного інвестора. Новий міський голова каже і про соціальний розвиток громади. Сьогодні я став мером і я хочу більше вкладати грошей у медицину нашого міста та освіту, щоб наші люди могли краще жити і забувати освіту. На один день лідери учнівського самоврядування віком від 14 до 17 років приміряли на себе ролі тих, хто працює в міськраді. Така ініціатива приурочена до 30-річчя Конвенції ООН про права дитини. Сьогодні до нас завітала 21 дитина. Це актив шкільного самоврядування, найбільш активні юні городяни наші. Для того, щоб вони відчули, скажімо так, відповідальність, які мають чиновники, коли приймають рішення, і для того, щоб ми від них почули певні пропозиції для покращення нашої роботи, для того, щоб їм жилось в цьому місті краще. Побували й в особистому кабінеті Олександра Сінкєвича. Від міського голови почули про плани влади побудувати об'їзну дорогу в Корабельному районі. Сюди, через Прибузьке. Ви виходите тут, приїжджати сюди, так будете сюди, як портову зону. Після цього школярі відвідали структурні підрозділи міськради, яких в Миколаєві налічується 10. Водний транспорт, порти, промислові території. У нас город дуже специфічний, у нас практично треть міста зайнята водними поверхностями. В сесійній залі, де зазвичай депутати приймають рішення, школярі визначались посадами. Тетяна Хитрук – учениця гімназії номер 3. Стала співробітницею департаменту енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій. Ділиться ідеями. Дуже інноваційним відкриттям є сонячні панелі. Це, на мою думку, дійсно важливо. І я підтримую це. Я думаю, що якщо б вони стояли на всіх наших будинках міста, це було б дуже класно. Я взагалі була б у захваті, і місто також. Після екскурсії та стажування в департаментах за круглим столом учні ділились враженнями та радили дорослим, як працювати. Катерина Ложенко – одинадцятикласниця 34-ї школи. Говорить, сьогодні була в ролі першої заступниці міського голови.
Під час жеребкування випала посада першого заступника міського голови. Йшла, взагалі не розуміла, що буде. Поспілкувалася з першим заступником, дуже так, теплий прийом був. Розповів про усю канцелярію, що веде, це там неймовірна кількість документів. Каже, для молоді потрібно більше освітніх ініціатив. Хочеться насправді якийсь центр молодіжної освіти в цій сфері, тобто, щоб діти могли на рівні міста вже писати якісь свої проєкти по проектному менеджменту і обговорювати, щоб більше було в контакту з владою, щоб діти не боялись влади. Щось таке, щось типу школи, може, якоїсь. Я намагався відповідати на запитання дітей. Насправді вони були зовсім не дитячими, дуже повчальними. Сподіваюсь, вони інформацію, яку я надав їм, поширять між собою. А взагалі ця ініціатива дуже крута. Я думаю, що не дивлячись на те, що 30-річчя буває раз на все життя, потрібно впроваджувати цю ініціативу і надалі щорічно робити такий день. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області приймали в гостях учнів Миколаївського економічного ліцею номер 2. Школярі знайомились з діяльністю професійних пожежних рятувальників Миколаївщини. У загоні спеціального призначення підліткам провели екскурсію автопарком пожежної, аварійно-рятувальної, інженерної техніки, оснащенням, яке використовується при гасінні пожеж і наданні допомоги при ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій. Також школярів запросили до теплодимокамери, умови в якій наближені до реальної ситуації при пожежі. Дітям продемонстрували звукові і світлові ефекти та театральний дим. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось.